Ми маємо зрозуміти, ми маємо певним чином виправдати, ми маємо пояснити його мотивації. Пояснити заради того, щоб хтось подивився це кіно і в майбутньому не робив таких поганих вчинків по відношенню до якогось хлопця, не знущався, не насміхався з нього, щоб він не перетворився свого часу на маньяка. Тому що якщо говорити про тих самих маньяків, то досить часто йде мова про те, що їх перший, так би мовити, негативний сексуальний досвід, або ситуація в тому, що там дівчинка з нього посміялася, або в нього щось там не вийшло в сексі перший раз, або там, я не знаю, такий, знаєте, бідний нещасний задрот, з якого там насміхалася, і ні одна дівчина з ним не хотіла сидіти за партою, зрештою перетворюється на якогось страшного маньяка, котрий починає переслідувати дівчат, ненавидіти всіх жінок. Отже, якщо зрозуміти, можна усвідомити оці причинно-наслідкові зв'язки, які призводять до страшенних речей. Це дає нам можливість, так кажуть, превентивних мір зробити так, щоб нас, може, в суспільстві не народилися нові тірани, нові гітлери, не з'явилися нові берії, якісь там ще деспоти, які будуть знищувати, нищити, нищити і нищити. І не можуть зупинитися.